Друзі, вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами крутими фразеологізмами, якими ви зможете здивувати своїх рідних і близьких, які точно знадобляться вам у повсякденному звичному житті. Перший з них – це давати горобцям дулі. Що це означає? Це ходити без діла, тинятися, байдикувати. Можна ще баглаї годувати, клеїти дурня, бити байдики, ловити гави, лежати лежним чи посиденьки справляти. Круто? Ще один крутий фразеологізм – це «з дощу та під ринву». «З дощу та під ринву» – це з однієї неприємності потрапляти одразу в іншу неприємність. Це гарний синонім до більш звичного «з вогню та й в полум'я». А ось ще один варіант – «тікав від диму та впав у вогонь» або «з калюжі та в болото» – «утікав від вовка та натрапив на ведмедя». Ще один дуже крутий вираз – це «сміятися на кутні». Хто говорить так? Відтепер ми будемо спілкуватися саме з цією фразою. Сміятися на кутні – це означає протилежне. Не сміятися, а плакати. Самі поміркуйте, зазвичай людина сміється, коли їй радісно, та щоб стало видно кутні зуби, усмішка має бути дуже натягнутою. Так буває, коли сміються із примусу, під тиском або плачуть. Тому сміятися на кутні, зуби мається на увазі, це означає ридати. Ще одна класна фраза – це «як з гуски вода». Ну, мені здається, цю фразу всі знають, правда? «Як з гуски вода» – це фраза, яка вживається, коли хтось зовсім не реагує на вище сказане. Відомо, що вода з гусячого пір'я спадає, тому що гуска постійно змащує його жиром, який виробляє залоза, розташована біля хвоста. Отак і наші, приміром, нардепи на вимогу людей не реагують і від кримінальних справ тікають за кордон. Та ще й з рук їм все сходить. З рук їм все сходить, як з гуски вода. Ще одна фраза – це «товкти воду в ступі». Так само на нова, ви точно і знаєте, це займатися чим, мабуть, непотрібним і намарно гаяти час. І ще одна фразочка – це «до сьомих віників». До сьомих нових віників або до сьомих віників, або до нових віників – це дуже довго, тривалий час. Вона збиралася до сьомих віників, може сказати ваш бойфренд. Або ви про нього, чому би ні. Забули про річницю? Вам про це до сьомих віників не забудуть. Можна і так сказати, але краще про річницю пам'ятати. І ще одна фраза, остання на сьогодні, буде ще друга частина. Фраза мені неймовірно подобається, звучить вона так. Позичати у сірка очей. Скажіть мені, будь ласка, хто колись вживав таку фразу? Я ні, але тепер буду. Позичати у сірка очей – це втрачати почуття сорому, честі та власної гідності. Цей фразеологізм доречний у багатьох випадках щодо різних осіб. Тому давайте не будемо позичати у сірка очей, поставимо лайк, напишемо коментар, поділимося фразами, які подобаються вам, які вживають ви. І обов'язково дочекаємося другу частину крутих і цікавих, незвичних, неізбитих українських фразеологізмів.